там п'яна хоч, чому тут діти вікон. Голодна юність встигає у передмісті, ковшить собакою, куди ти їз, квартира, бетонний крив у вікна слів у місці, де сів у віше, туго, що накрила. Самотня пам'ять наливає щось у склянку, не лізь труби, не відмовище тепло, я дім замкну, надає звідси в плямку, лиця такого опалювальний плюшиться сезон. Зірвати з місця фатом проговорить, шукати поряд, цей дрібних облич, я знову потім анонімно говорить, ти дош, калюш, шанируш, облич.